Мы в Болоне. Транзитом в порту. Вот Назар, як переносить поїздку. Ми в порту Португалії. Заходимо в метро. Так будемо їхати в центр міста до отеля. Наші рюкзаки. Назар спить. Перший день в порту в Португалії. Гуляємо по місту. Втомлені, але хочеться гуляти. Вчора летіли 9 годин, а сьогодні вже плюс 20 і ми в порту. Ну, вітер холодний. А ми будемо далі гуляти по Португалії. Кто там у нас? То Назарій? Ні, Кристиан. Що ти хочеш, скажи? Мені скажи. Тато. Що іменно? Знайшли цікаві дерева. У нас зупинка, будемо обідати. Вийшло сонце, ми так в діті тепло. І така жара сьогодні. Ми прилетіли з України, а в нас холодно, а тут тепло. Знаходимося в чарівному парку, одному з найчарівніших в порту. Тут багато фонтанчиків, багато місцин, де можна посидіти. Столи такі величезні. Тако не дуже чисто, дуже-дуже. Ще одна локація, на яку приємно дивитися. Знайшли круту площадку дитячу. Назарі дуже сподобалися ці качечки. Вже тут півгодини сидить, качається. Сама площадка ось так виглядає. Тут є качельки, на відміну, гойдалки, на відміну від інших площадок в порту. Дуже круто і прорезинене покриття. І що саме цікаве, що є водичка в двох місцях, щоб можна було попити, якщо дитинка захоче. І в неї буде спрага. Ну, це дуже круто.
цікаве. Добрались до океана на другий день. Анютка перший раз бачить океан. Це просто нереально. А Назарчик не бачить, бо спить. На нього все впереді. Так віддихають зрілі люди. Пенсіонери на пляжі грають в карти. Їм іспанське вино з Англії. І португальське молоко. Так, да, Анютка приготувала вкусне блюдо з риби, мікс риби. В общем, навіть я почав пити трошки. Ми знаходимося в Португалії на ЖД вокзалі центральному. І тут такі картини, всі виложені з плитки. Ми з Назарієм приїхали в Брагу, в Португалії. З порту до Браги їхати одну годину. Ми йдемо по дорожці, там де розказується ціла історія Ісуса Христа. І в таких кабінках тут знаходиться невеличкий музей. Від 12 апостолів до розп'яття. Ми знаходимося в Бразі. І
їхали сюди з порту. І доїхали. Доїхати дуже швидко і просто з Браги на автобусі з центру, а з порту до Браги теж дуже швидко, 1 годину, коштує 3,50 євро на 1 годину. Назарій буде дивитися на Брагу. Так? Помогти тобі? Назарій, тобі тут подобається? Так, ми заходимо в печеру. Знайшли чудову площадку в Бразі. Назарчик тут качається з мами. Ми зараз знаходимося в місті Брага. Далі старинний город монастирі. До Браги, центра міста. Тут Назарія, Анютка. І я. Ми в Бразі. Всім привіт із Браги. Португалія. Назарій з мамою другий раз з Колокана. А Назарій перший раз проспав коло нього і не бачив. А сьогодні перший раз. Назарій, де ти? Океан. Так, це в нас такий видос. Відпочинок коло океана.
перший день наш в Португалії як робочих людей, які приїхали трудоустраюватися в Португалії. Зняли нам доміг, завтра будуть робити нам трудовий договір. У нас є свої рибки. Це ми в такому доміку живемо. І в нас є свій басейн. Ой, слизько. Іммігрували в Португалію. А там є дитяча площадка. Живемо в селі. Патрон вчора зняв для нас таке жилье. Ку-ку! Хто на мостику? Доброе утро! Сегодня 22 число 2022-02. Первый день мой. На работу иду. Устроился в Португалии. 7:30, холодно с утра, одет. Но бодренький, потому что неделю ждал документы, пока сделают, а теперь уже сделали, иду на работу. Так, закончился первый рабочий день в Португалии. Работали до 6 часов. Вот. Это школа, и мы ее делаем, штукатурим, утепляем и красим. Фатима, здесь было предсказание 3. Здесь такая площадь большая. И тут собираются люди. И проводят собрание. И por isso Kaique também é uma das causas muitas vezes. Ми приїхали в Кашкай, Сінтри, велосипедом, ой, велосипедом, автобусом, 417-м. І зараз знаходимося на пляжі. Ми купили там квиток на 24 часа за 11 євро на одного, на одну людину. І катаємося по Сінтри. Якщо ви хочете зекономити на проїзді, вам потрібно купити отаку карту. Тут на всі види транспорту. Коштує вона 11 євро. Ми от зараз купили, їдемо з Кашкая в Лісабон, потім поїдемо на паромі, потім поїдемо на автобусі. Тому рекомендуємо цю карту. От вона називається. Ми в Лісабоні. Ми в Лісабоні. Їхали, їхали і доїхали. Назарі, де ти? Де Назарі? В Лісабоні, на центральній площаді. Такий да. Широко і просторно. Так, ми в Лісабоні, хотіли прокататись на 28-му трамваї, але нам не вдалося, тому що багато туристів. То ми вирішили кататися на транспорті, автобусі. Добрались до верхньої точки, знайшли такі столики, будемо обідати.
вот відкривається такий вид на Лісабон. Заняти попали на барахолок. Глушиний ринок в Лісабоні. Продається все. Барахолці, і ми тут теж собі придбали одну річ. Покажи, Назарі, що ти купив? Машинку дерев'яну. Отак ходить по барахолку. Назарій сьогодні з новою машинкою. Ми з Назарієм граємося класною машинкою. Ще скажи, що? Мама, я. І ще раз. Це мама, я яка вона Португалія. Ми в Португалії, в місті Назаре, де тут бувають волни дуже високі. Тут зафіксована волна до 9-го етажа. Там катаються серфінгісти. Такі пляжі. Дивляться на місто. Тут знаходиться також маяк. Просто 50 кілометрів неподалік проживаємо від Назаре. Там город Назаре. Прийшли дивитися, які тут бувають волни. Біженець з України. Забрався в багажник і переїхав границю. З рюкзаком. Привіт. Привіт. Покажи мамі машинку, покажи. Де? Це не Качкай. Де ти бачиш? Ось де ми граємося машинками. Лошану. Порто де? Санта де Порто. Ми місце тут знаходимося. Кану в Португалії.
це в тебе за іграшка, Назарі? Як вона називається? Це фула. Як? Фула. Фула? Фула. Буфула. Ух ти, яка класна. А хто це там сидить? Чучик, ні, дядь. Ух ти, здорово. Як вона їде? Ваму, киш. Вліта з киші. Клас, який ти молодець. Португалії коло мосту Васко да Гама. Третій світі по длині. Знаходимося останній день Португалії. Завтра летимо в Австралію.